ціну на газ для населення завищено майже у 4 рази. Про це нардепи повідомили після екстреного засідання Комітету Верховної Ради з питань соцполітики. Зменшити тариф на блакитне паливо цілком реально до 2000 гривень за 1000 кубометрів. Так стверджують народні обранці. Вони підготували розрахунки собівартості газу та вже зареєстрували відповідні законопроекти. Всіма міжнародними експертами, національними експертами, кандидатами в президенти, у мери, в будь-які, на будь-які інші посади вже доведено. Собівартість складає приблизно 2 тисячі гривень. Людям продають 8500. 6,5 – це чисті побори. Отака наша позиція. Нам треба йти не аномальним для Європи шляхом субсидування кожного другого, а йти шляхом оптимізації, здешевлення, зменшення розміру плати за газ.